Фельдшерсько-акушерський пункт знаходиться в самому центрі села. Це невелика одноповерхова будівля, не поштукатурена ззовні. Втім, всередині тут досить затишно. Ремонт хоч і не сучасний, але медикам та пацієнтам тут комфортно. Якби не одне «але». Єдине, що погано, що не вистачає, мабуть, у районної лікарні коштів, щоб обігрівати всі кімнати, як можна їх обігрівати. Тому що опалення зроблено електричне, але воно зараз дорого коштує. На сьогоднішній день обігрівають тільки одну кімнатку, і то дровами. Мабуть, із-за того, що встановлені ліміти, що на електроенергію. Зараз ФАПи фінансуються через районну лікарню. Голова села каже, ще коли ФАПом опікувала сільрада, встигли зробити ремонт та встановити металопластикові вікна. Зараз тут дуже потрібне опалення, газу в селі нема. Тож єдиний вихід – провести електричне або встановити твердопаливний котел. Кахельна піч може обігріти лише одну кімнату, а сподіватися, що з району виділять необхідні на це кошти – марно. У них вистачає лише на препарати першої необхідності. Населення у нас 560 населення, є у нас 12 діточок до року, вагітних ведемо обстеження, диспансерних. Амбулаторія знаходиться в нас у селі Неліпіно, ми се підчиняємо амбулаторії, звідти у нас йде забезпечення із Свалярської центральної лікарні. Пацієнтів тут вистачає кожного дня, адже село досить віддалене від районного центру, а щоб поміряти тиск чи зробити ін'єкцію, ніхто до Сваляви їхати не буде. А тут зручно, мінімум витраченого часу. Мені тільки ліпше отримати, ніж ходити їздити кожен день у Сваляву на укол. Я тут собі получаю, і все, я вдома. І все, в принципі, добре, що є там медпункт. Медиків, які тут працюють, місцеві не нахвалять. Кажуть, вони не розгубляться навіть в критичних ситуаціях. Одна з таких сталася якихось 2 тижні тому. Пожежа в нас стала вночі з 14 на 15 січня. То було ранком у 4 години. Мене знову прийшли, викликали. Як змогли, так надавали медичну допомогу, тому що не було у нас ні світла, ні зв'язку телефонного. Все ж необхідну допомогу казали, всі живі, здорові, це саме головне. Бабка нахваталася у гарного газу, так по можливості привели її до чувства. Місцеві жартують, такі форс-мажорні ситуації їх загартовують та сподіваються, що їх в селі буде якнайменше.